Ранковий ракетний обстріл України. Куди влучили ракети? В Харкові зросла кількість жертв від удару кабами. ЗСУ знищили склад шахедів, а росіяни відступають на Харківщині. Вітаю, мене звати Володимир Карабан. Все, що цікавить Україну сьогодні, просто зараз. Ранковий ракетний обстріл України. Близько 5-ї ранку Росія запустила по Україні до півдесятка крилатих ракет. Три штуки. Я всі засняла. І ще одна. Відомо, що ракети летіли у напрямку Київщини. Після того, як в області пролунали вибухи, в мережі почало викладати знімки, на яких видно, як в небо здійнявся густий дим. Чи є він наслідком влучання, або ж це горіли уламки збитих ракет, наразі достеменно невідомо. В повітряних силах заявили, що на Київщині було збито 2 ракети «Калібр». Проте є інформація, що у киян після вибухів частково зникла вода та світло. Ще принаймні одна ракета летіла у бік західних областей. До 54 збільшилась кількість постраждалих внаслідок вчорашнього удару окупантів по Харкову. Таку інформацію оприлюднили в місцевій прокуратурі. Серед постраждалих 3 дітей віком від 12 до 17 років. Також 3 людей загинуло. Рятувальна операція складна, був обвал конструкції будинку. Але рятувальники ДСНС України, місцеві служби, всі, хто залучений, роблять все, щоб допомогти людям максимально. Нагадаю, вчора надвечір росіяни скинули на Харків 4 авіабомби, одна з яких влучила у житловий будинок. На відео потрапило падіння іще одного кабу. Приліт стався просто посеред дороги перед автівками, які зупинилися на світлофорі. Тим часом росіяни і не думають припиняти використання своїх авіабомб. Ба більше, в Кремлі активно працюють над тим, щоб їх було більше, і вони ставали іще смертоноснішими. Бомба на 3 тонни – чергова розробка путінських інженерів. Наскільки вона небезпечна, на що здатна та коли Україна покладе кінець бомбардуванню наших прифронтових міст – далі у сюжеті. Російські загарбники вперше використали свої авіабомби ФАБ-3000 на території України. Є і определені технічні особливості використання та авіабомби. Росіяни вже заявили, що планують запустити масове виробництво цих бомб. Така плануюча авіабомба має великі проблеми з точністю. У чому особливість ФАБ-3000, сьогодні розберемося. Російські війська вперше запустили нову бомбу ФАБ-3000 з уніфікованим модулем планування та коригування для удару по українських позиціях. Та планіруюча, як це, не керована ракета, яку, по інформації, опять же, російських пабліків, у нас, я ще не бачив, на підтвердження використовувалось на Харківському напрямку. Російські пабліки широко розповсюдили кадри першого в історії удару ФАБ-3000 М-54 по українським пунктам дислокації у Липцях Харківської області 20 червня. Вони повідомили, що бомба завдала суттєвих руйнувань, хоча вона впала за 10 метрів від цілі. Точнее, это авиабомба, если быть до конца точным. Это она поэтому и 3000 в номенклатуре, потому что боевая часть это примерно 3000 килограмм, 3 тонны. Это действительно тяжелое вооружение. Аналогичные авиабомбы, как керовани, так и накеровани, это было, они были по 500 килограмм. А это такое убийственное, скажем, довольно серьезная авіабомба, разработана Російською Федерацією. Російські джерела раніше високо оцінили виробництво ФАБ-3000, але зазначили, що через вагу та габарити бомби більшості російських літаків їх буде дуже складно використовувати.
Есть и определенные технические особенности использования этой авиабомбы, что такой большой вес и соответствующую конструкцию не могут использовать далеко на всех самолетах, которые есть в Российской Федерации. Російські блогери зазначили, що удар 20 червня не був особливо точним. Але радіус поразки ФАБ-3000 компенсує недостатню точність. Особливо, якщо російські війська зможуть використовувати його у безпрецедентних масштабах. Така планируюча авіабомба має великі проблеми з точністю. Ну, в принципі, це така обща специфічна болезнь цієї категорії авіабомб. Але компенсується вона, к огромному сожалению, за счет, ну, скажем так, военной мощи, да, ну, то есть, да, на уровня разброса при попадении, соответственно, таких авіабомб. Колишній міністр оборони Росії Сергій Шойгу під час візиту до Нижегородської області вперше заявив про серійне виробництво ФАБ-3000. Які з додаванням модифікацій у МПК можуть бути переобладнані в керовані бомби у березні 2024 року? Сейчас российские паблики говорят про то, что они будут пытаться масштабировать максимально быстро этот вид планирующих авиабомб, но, скорее всего, у них это быстро, во-первых, не получится. Якщо російські війська зможуть запустити масовий залп із ФАБ-3000, то вони зможуть завдати ще більшої шкоди українським фронтовим позиціям та критичній інфраструктурі. Для протидії українським військовим потрібно системи ППО далекого радіусу дії, винищувачі F-16 для знищення літаків-носіїв бомб на великих відстанях та оперативно-тактичні ракетні комплекси «Атакамс» для ураження літаків на аеродромах країни-агресора. Поки не аеродроми, але відчутний удар по авіаційним засобам. У ЗСУ розкрили подробиці удару по Краснодарському краю в ніч на 21 червня. Відтак стало відомо, що влучним ударом було знищено склади з шахедами та супутня інфраструктура. На супутникових знімках видно зруйновані місця зберігання іранських дронів, вигорівші учбові корпуси та пункти управління безпілотниками. Також відомо, що ударом було ліквідовано інструкторів навчального центру, а також курсантів, які проходили підготовку. Мають наші сили оборони успіхи не тільки в тилу ворога, а й на лінії зіткнення. На Харківщині росіяни відводять свої підрозділи з-під Вовчанська через втрату боєздатності, повідомляють в угрупуванні військ «Хортиця». Також є інформація про відведення військ поблизу Липців та Тихого. Там ЗСУ теж добряче відмінусували окупантів. Загалом же минулої доби ліквідовано 1270 бійців ворога. У поміч нашим воїнам невпинно працює і вітчизняний ВПК. Одна із кращих його розробок – бронетранспортер «Отаман». У війську він уже зарекомендував себе як надзвичайно надійний транспорт, та інженери вирішили не зупинятись. Як сьогодні виглядає оновлений український «Отаман», на що він здатен та коли новинка з'явиться на фронті, дивіться далі у сюжеті. В Україні з'явився новий «Атаман». Йдеться про колісний бронетранспортер вітчизняного виробництва. Створенням українського ноу-хау на полі боя НВО «Практика», що розробляє глибоку модернізацію БТРу, займається не один рік. В случае з «Атаманом» ми маємо діло, во-первых, уже с новым подходом, который заложен в компоновку и философию этого бронетранспортера. Инженерам вдалося повністю перебрати та оновити «Отаман» версії 2.0. При цьому був врахований весь досвід та помилки, допущені при розробці старої версії, а також нові вимоги представників державних структур. У новій машині змінено навіть силует корпусу, що пов'язано з внутрішнім перекомпонуванням вузлів. Головне, основополагаючий момент, який був заложений в
разработку атамана, это то, что он должен был быть сделан, ну, разработан и сделан так, как делаются именно современные бронетранспортеры, которые, по сути, представляют собой боевые машины пехоты. Соответственно, это не поменялось. Те конструкторские решения, которые мы применили при изготовлении прототипа, в общем-то, тоже не будут изменены. Мы поміняємося, знаєте, в нюансах. Нове компонування «Отамана» – аналогічне німецькій колісній бойовій машині «Боксер», внаслідок чого БТРи мають схожий силует із нахиленою під гострим кутом верхньою лобовою деталлю. Однак на цьому подібності закінчуються. Як запевняють військові експерти, українські «Атаман» всередині набагато сучасніший, ніж його німецький брат. Буде інше розположення водителя і командира відносно двигателя. Тепер вони будуть сидіти далі. Таким образом, при взриві під колесом водитель вже не буде сидіти непосредственно, він сидів би в цьому випадку непосредственно, а рядом з місцем взриву. Тепер він буде сидіти чуть далі. Освободившееся пространство ми використовуємо для переносу некоторих технічних систем. Тобто я би сказав, що моторно-трансмісійне відділення буде, якщо так можна виразитися, Г-образним. Воно буде як би охватувати і спереді також захищати, відвигаючи, відповідно, відсік командира і водителя. Оновлений «Отаман» також отримає багатошарове V-подібне дно, якого не було на попередній машині. Воно має забезпечити найкращий протимінний захист для екіпажу та піхотинців у десантному відділенні. З того, що можна говорити, компанії планують доработати свої технічні рішення в плані усовершенствования V-образного днища. Будет применена более прогрессивная компоновка, когда моторно-трансмиссионное отделение выносится вперед. И это позволяет увести обитаемые отсеки далее от возможных зон поражения. Основная идея – это создать новый бронетранспортер, который бы отвечал современным требованиям поля боя, причем можно говорить, что в нем заложены характеристики, необходимые уже не для использования вот бронетранспортера в классическом понимании, когда понимали в Советском Союзе, просто как машина, которая должна довести до поля боя и, возможно, поддержать огнем, но также и в зависимости от установленного вооружения, вот подобная колесная бронированная машина может быть превращена в боевую машину пехоты. До речі, залежно від комплектації, «Отаман» може перевозити до 11 штурмовиків. «Отаман», то есть современная боевая машина, это достаточно умное изделие, в котором много специальных приборов. Версия 6x6 должна вести 9 человек, как минимум. А вот версия 8x8 имеется в виду в сумме. А вот версия 8x8, мы там будем смотреть, сколько получится. Ну, 11. Оснащений український оновлений «Отаман» і сучасною зброєю. Дати відсіч він може не тільки іншим БТРам, а й сучасним загрозам з повітря. Система обнаружение отслеживает, с какой стороны тебе подлетает дрон, выдает наводку на боевой модуль, он наводится и стреляет. Точні характеристики оновленого «Атамана» тримаються у найсуворішому секреті. Однак розробники запевняють, їм є чим здивувати супротивника на полі бою. Ідея хороша і вселяє надежду то, що ця ідея підкріплена і запросом від воєнних, які обеспечили в тому числі і технічне завдання к этой машине, ну і которая тоже сейчас дорабатывается. И, в принципе, можно говорить, что в случае реализации этого замысла в Украине может появиться новая боевая бронированная платформа, на базе которой могут розробляться і производиться различные типи машин. Експерти припускають, що за вдалого збігу обставин подібна оновлена техніка може потрапити на фронт вже на початку наступного року. Ну і на цю годину у мене все. Побачимося о 12-й. Не забувайте залишати коментарі під цим відео, а також ставте йому вподобайко. Це допоможе нам розвиватися, а вам знати іще більше.